І нам, і Ліді, і журналістам ТСН, і багато людей до нас долучається, багато людей хочуть стати мрійниками. І за 2 роки так ми вже 80 точно здійснили, якщо не враховуючи групові мрії, як ми кажемо, коли це чи бал, чи поїздка на море, чи щось таке шалене, неймовірне, і де задіяно багато діточок. Знаєте, коли наші дітки знаходяться в лікарні, їм потрібні не лише мрії. Вони мріють постійно, але їм потрібні такі позитивні, неймовірні емоції, які допомагають їм в лікуванні. Переносити щодня важкі ці моменти, коли до тебе приходить лікар, коли ти бачиш свою маму, яка постійно переживає, плаче біля твого ліжка. Тому ми вирішили допомагати цим діткам і давати їм неймовірні позитивні емоції. Своєрідну арт-терапію започаткували і хочемо, щоб наш приклад наслідували волонтери, інші, можливо, люди, які просто хочуть стати мрійниками і допомагати, стати чарівниками і допомагати діткам в лікарні. Ви бачили, що ми були в Парижі, Саш. Ви бачили, що ми піднімалися в гори з нашим Сашком, кришталевий хлопчик. Для нього це була перша подорож в житті. Він намалював той малюнок, на якому себе і Дмитра Комарова, що він може колись в своєму житті опиниться на горі і побачить, і зустрінеться з Дмитром. Ми здійснили цю мрію, нам так вдалося навіть вибрати той пейзаж, який повністю відобразив його малюнок, який він там зробив там кілька років тому. Ми зустрічалися з Роналдо, ми їздили в Харків і дійсно випадково зустрілися з Андрієм Шевченком. Ми не планували так, а коли Ілля вийшов на поле, ми його вивели. І тут іде на зустріч Андрій Шевченко. Дитина ледь не притомнила, тому що вона мріяла про то. Але вона не думала, що той Андрій такий живий і буде з ним поруч. І потім після футболу ми з Лідою чекали на Ілью. Ілля пішов в роздягальню, там спілкувався з футболістом. Ми нас не взяли туди, звісно, але тим не менш. Потім він літав на літаку. І коли вже наприкінці всього, він каже: Господи, я вже написав такого листа. І тут ще подарунок квитки до бабусі в Казахстан, коли родина не могла собі навіть дозволити про це мріяти, що вони колись туди і відвідують бабусю. У нас всі дітки, вони не схожі один на одного, вони всі особливі, вони індивідуальні. І кожну з мрію, кожне їхнє бажання ми проносимо через своє серце і максимально хочемо зробити їх щасливими, подарувати їм віру, надію і нескінченну любов до життя.